Він у вишиванці кольору хакі, а у неї біла сукня з українським орнаментом. 5 липня у маєтку Філіпова побралися Олексій та Вероніка Грабовенко. Вони познайомилися у парку відпочинку на Вінниччині. Олексій побачив Вероніку та вирішив пожартувати. Так між ними зав'язалася розмова. Згодом пара почала зустрічатися. І хоча жарту подружжя вже не пам'ятає, Вероніка каже, він точно був вдалим. Більше познайомитися в парку, побачив гарну дівчину, коли гуляв її рідним містом. Був в гостях і вирішив, що не можу не познайомитися з такою прекрасною, милою дівчиною. Я побачила такого неймовірно красивого хлопця, думаю, боже, все, я закохалася. Був жарт, який саме жарт, як ви жартували? Дуже смішно, пожартував, я це точно пам'ятаю, і це точно. На жаль, також неприємно. Але дуже смішно. Ну, напевно, якщо ми вже одружуємося, то, напевно, дуже було смішно. Разом вони вже майже 3 роки. 2 роки тому пара переїхала в Житомир. Олексій проходить тут військову службу, а Вероніка навчається та працює у Житомирському міському центрі соціальних служб. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Олексій вирішив не боритися та зробив коханій пропозицію. З початком війни, коли треба було їхати, то я вирішив, що не можу чекати, вирішив зробити пропозицію і вже після цього їхати на війну. Було спонтанно, я не очікувала, це було просто вдома. Я повернулася, а він зробить пропозицію, така, нічого собі, так, все. Привітати закоханих прийшли друзі та колеги. Батьки не змогли бути поруч, але пара зізнається, вони дуже щасливі за молодят. Ми дуже чекали цього, давно хотіли, щоб я одружився. Постійно мене підганяли. Все, тепер вони щасливі дуже. Батьки наші лишилися вдома, там немає можливості приїхати. Ну, хочу, я кажу, хочу передати, повторити мамі, мама, ти дочекалася. Олексій та Вероніка вірять у нашу перемогу та сподіваються, що зовсім скоро будуть завжди разом. Неймовірні. Чекаємо перемоги і програшу Росії. Все. Щоб ми перемогли в цій війні і щоб ми нарешті не були на відстані, а були завжди поруч.